Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Матері загиблих героїв з Нікополя пройшли медогляд в обласній лікарні імені Мечникова. Екскурсія на сміттєзвалища. Дніпряни побували на полігоні «Правобережний», куди щодня звозять до 2000 тонн побутових відходів з усього міста. Сезон тиші. З 20 серпня на Дніпропетровщині заборонений вилов раків. За недотримання правил – штраф. Бізони, олені, вепри. У заповіднику Павлоградського хімзаводу на світ з'явилися нові звірі. Понад сотня картин створена за майже півстоліття. До Дня Незалежності у Дніпрі відкрилася персональна виставка художника Михайла Кублика. І тепер про це і не тільки, більш детально. За добу на Дніпропетровщині виявили 57 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 29 мешканців. Також занедужали жителі Кривого Рогу, Синельниківського, Покровського, Дніпровського та Новомосковського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні на Дніпропетровщині лабораторно підтверджений COVID-19 у 1873 жителів. Вже одужали 1176 людей. Есть рост заболеваемости, он пошаговый, он контролируемый, то есть вспышек нет. Есть одинокие случаи заболеваемости, которые связаны либо с самообращением, либо при обращении в лечебно-профилактические учреждения, и лечащие врачи видят симптоматику и, соответственно, направляют больного для проведения исследований. И в результате исследования либо получается негативный результат, либо позитивный. Так вот, на сегодня есть прирост этих позитивных результатов, то есть подтвержденных случаев заболеваемости. А в Україні знову антирекорди. За минулу добу зафіксували збільшення кількості хворих на COVID-19 і пацієнтів, у яких недуга забрала життя. 2134 нових захворілих і 40 смертей, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових випадків коронавірусу підтвердили у Чернівецькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Через поширення інфекції в Україні активно розгортають роботу лікарні другої хвилі. Число ліжок з підведеним киснем. Однак, якщо люди не допомагатимуть медикам, ковід не здолати, наголосив очільник МОЗ. Давайте звикнемо до новій реальності, що для того, щоб бути в безпеці, щоб забезпечити своє здоров'я і безпеку свого життя, нам просто треба користуватися елементарними правилами. Користуватися маскою, дотримуватися дистанції, просто обробляти руки антисептиком. Це не важкі правила, але ці правила, які ми рекомендуємо, вони точно знижують ризик інфікування. І вони точно напряму впливають на ці наші антирекорди. Повірте, це не те, до чого ми повинні прагнути. Давайте краще встановлювати рекорди під назвою «нуль хворих за минулу добу». Матері загиблих героїв сьогодні завітали на медогляд до лікарні імені Мечникова. 19 жінок приїхали з Нікополя. У медзакладі їх зустріли фахівці різного профілю – кардіологи, психотерапевти, травматологи, неврологи, терапевти. В обласній лікарні навіть підготували кілька палат для госпіталізації на випадок, якщо комусь із жінок терміново знадобиться допомога. Подробиці далі в сюжеті. 19 матерів загиблих героїв приїхали з Нікополя у лікарню Мечникова заради одного – професійної меддопомоги. Людмила Асмолова каже, у тих, хто втратив синів, підірвалося здоров'я. Хоча жінки спілкуються, діляться і горем, і радістю, і спогадами, однак на себе часу не вистачає. Ми ще нічого не обслідували, не були ні одного врача, але у нас вже ось тут така теплота, як будто б вже нам бальзам сюди вложили і нас вже оздоровили. Ей-богу, вот мамы сидят, они все машут головой, что это так оно и есть, такая благоприятная атмосфера. Щоб жінки змогли відчути підтримку, отримати консультацію та якісну допомогу, в поліклініці лікарні імені Мечникова зібрали кращих фахівців різного профілю – від кардіологів до психотерапевтів. Професори, доценти, завідувачі відділення прийшли сюди для того, щоб їм допомогти. Надіємося, що ця дружба буде довгою. И мы пообещали, что сколько понадобится, сколько будет необходимо,
всім героям, всім їхнім близьким будемо оказувати допомогу. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють, надаватимуть меддопомогу родинам полеглих героїв постійно. Вони зможуть проходити обстеження не лише на базі обласної лікарні імені Мечникова. У їхньому розпорядженні будуть усі медзаклади обласного підпорядкування. Це і кардіологічний, і офтальмологічний, і онкоцентри. Перше, ми, звісно, зараз проведемо скринінг абсолютно всіх сімей. Далі ми оцінимо по необходимости, то есть, скажем, основной все-таки госпитальной базой для обследования будет областная больница имени Мечникова, но при этом будут участвовать все областные учреждения. Юлія Демченко, Ярослав Прокоп'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Через карантин збільшується кількість використаних засобів індивідуального захисту та предметів догляду за хворими. Що робити при виявленні стихійних звалищ із великою кількістю медичних відходів, розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський. У випадку, якщо ви натрапили на таке звалище, треба зафіксувати його на мобільний, установити геолокацію та повідомити до відповідних служб. Зокрема, можна зателефонувати до Державної екологічної інспекції чи скористатись електронним сервісом Міндовкілля Екомапа. Буде дуже корисно, якщо такі відходи громадяни будуть упаковувати в пакети, щільно зав'язувати і витримувати до викидання в звичайний контейнер побутових відходів протягом 72 годин. Після цього їх можна викинути в звичайний контейнер для вивозу муніципальних відходів. 2000 тонн побутових відходів щодня звозять усього Дніпра на міський полігон «Правобережний». Він у Пташиній Балці по Криворізькому шосе та займає площу майже 140 гектарів. Дніпрянам вперше провели екскурсію на полігон. Купи сміття, які продукують мешканці, бачила і наша Лідія Дмитрашко. Екскурсія на сміттєзвалище. Нагодою побувати на міському полігоні «Правобережний» скористалися зо три десятка дніпрян. Серед них і Маріанна. Дівчина здобуває екологічну освіту у Польщі. Під час навчання проєктувала полігон для відходів. У Дніпрі побачила його на власні очі. Не бачила великої різниці між тим, як виглядить полігон в Польщі. В принципі, бачила тільки на фотографіях вживу, ще не було такої можливості. Але різниці великої немає. Постійно є якась інформація про те, що в Європі все відбувається по-другому. Сортирується мусор, 5 контейнерів, пластик, стекло і все таке. Полігони виглядять практично точно так же. Площа Дніпровського полігону – 134 гектари. За добу сюди звозять до 2000 тонн твердих побутових відходів. Це 250 машин сміття зі всього Дніпра. Машини попадають після вісової на розручену площадку, вигружаються, бульдозер планує, розрівнює, і наступний бульдозер підхватує це і розрівнює по карті далі. На міському полігоні усе сміття вже п'ятий рік поспіль транспортують на другий пусковий комплекс. Площа ділянки – 4 гектари. Вона вже майже заповнена. З нового року запустять четвертий комплекс площею в 6 гектарів. Не на всіх полігонах України існує система фільтрації стоків полігону. Не на всіх полігонах України добувається газ, він взагалі ніде не добувається. Не на всіх полігонах України стоїть станція сортировки. А от все, що я вам перечислив, здесь це все є. На Правобережному полігоні вже рік працює сортувальна лінія. За добу через неї проходить півсотні тонн пластику. Ми його обробляємо яким чином? Змельчаємо, пресуємо і передаємо в город Харків на дальнішу переробку. От вся робота. Об'єм небольшой, десь до 50 тонн в день. Подібна екскурсія для дніпрян вперше. Городяни зізнаються, тепер більш відповідально поводитимуться з відходами. Погоджуються, українцям не вистачає культури сортування сміття. Мені було цікаво дитину показати, куди уходить мусор, який забирають мусоровози у нас недалеко від дому, куди діваються його зламані ігрушки, пластикові бутилки і інші відходи. Він знаходиться в тому віці, якому цікаво, як це устроєно. Розміри полігону внушають, взагалі це дуже великі. Ну і якби впечатлило більше всього, що тут немає запаху. Не слышно, що тут мусор. У департаменті екополітики міськради кажуть, у планах будівництво великого сміттєпереробного заводу. Наразі шукають інвесторів. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі презентували кол-центр інспекції з питань контролю за паркуванням. Телефонувати на гарячу лінію можна, зокрема, якщо ви побачили автівку, що порушує правила паркування. Інспектори приїдуть за півгодини. Можна зв'язатися з оператором як телефоном, так і в чаті, який працює на сайті інспекції. Зазвичай на гарячу лінію надходить до 500 дзвінків на день. Найчастіше люди з'ясовують причину штрафу, як його оплатити та де знайти авто, якщо його евакуювали. Зателефонувати до інспекції можна за номером 068 578 04 37. Наші спеціалісти гарячої лінії відповідають на питання, пов'язані з порушенням правил дорожнього руху, застосування штрафів, способу їх оплати, чи виписаний штраф, чи не виписаний, направлений, не направлений. Також вони можуть звертатися до нас із повідомленнями про вчинення правопорушень правил дорожнього руху в частині зупинки та стоянки. Це, наприклад, паркування на майданчиках, блокування руху. На Дніпропетровщині виборчу адресу змінили майже 500 мешканців. Саме стільки людей звернулося до органів ведення Державного реєстру виборців за півтора місяця. У Виборчому кодексі оновлено порядок зміни виборчої адреси. Зробити це ще можна до 10 вересня. Треба лише подати відповідне звернення до відділу ведення Державного реєстру. Нагадаємо, 25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Не буде їх на тимчасово окупованих територіях Криму, Донецької і Луганської областей. У Кам'янському стартувала безкоштовна тренінгова програма розвитку підприємництва серед молоді «Skills Labs» – власна справа. Організатори заходу – Центр молодіжних ініціатив і Департамент муніципальних послуг міськради. Мета проєкту – навчити молодь азам відкриття власного бізнесу, розповісти про основні інструменти ведення справи, а згодом допомогти написати бізнес-проєкт і представити його потенційним інвесторам. У Кам'янському прийшла перша зустріч учасників тренінгової програми розвитку підприємництва. Загалом зібралося 20 молодих людей. У міськраді кажуть, цей захід проходить у місті вперше. Але місцева молодь активна і ініціативна, тому переконані, буде продовження. Презентуючи проєкт, організатори наголошували, тренерами стануть представники відомих компаній. Зокрема, досвідом побудови та розвитку власної справи поділяться і підприємці Кам'янського. Навесні цього року ми підписали меморандум з Київським центром розвитку корпоративно-соціальної відповідальності. З цими партнерами, власне, робили цю тренінгову програму, намагалися зробити її максимально практичною. Ті 20 людей, які подали свою ініціативу, пройшли певний відбір. І сьогодні, і протягом наступного місяця вони вже будуть вивчати такі тонкощі ведення свого власного бізнесу, свого підприємництва. Одна з учасниць проєкту Ксенія розповідає, вже має деякі ідеї для відкриття власного бізнесу. Сподівається, що тренінгова програма допоможе їй краще оцінити свої можливості та перспективи. У мене є така ідея розвитку бізнесу. Вже, але я точно ще не знаю, чи підійде це мені, чи зможу я справді керувати великим колективом. Тому для мене ця програма – це чудова можливість зрозуміти, розібратися в собі. І якщо так, тоді розвивати в цьому напрямці далі і реалізовувати свої цілі. Має плани на майбутнє і кам'янчанка Поліна. Дівчину тішить, що місто розвивається і в цьому активну участь бере місцева молодь. Я вже майже рік займаюся створенням графічних плакатів, бюлетнів, меню, візиток, створення інстаграм-постів та оформлення сторіс. Мені це цікаво, мені це вдається, тому я хочу спробувати розпочати свій бізнес і вирішити, чи є сенс надалі мені продовжувати це робити. На учасників програми чекає велика кількість спеціалізованих майстер-класів та цінний досвід бізнесменів-практиків з усієї України. Серед основних тематичних напрямків – пошук натхнення, планування та бізнес-аналіз, фінансова і юридична грамотність, презентація бізнес-ідей, пошук інвестицій. Після тренінгу молодь презентує свої проєкти потенційним інвесторам. Альона Вітрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сезон тиші. З 20 серпня на Дніпропетровщині заборонений вилов раків. Зараз членистоногі змінюють панцир. Цей процес триває майже півтора місяця. У період линьки раки стають більш вразливими, тому за їхній вилов передбачений штраф – від 34 до 680 гривень. Крім того, за кожного виловленого рака доведеться доплатити 25 гривень. Заборона на вилов до 30 вересня. Коли заборону знімуть, за добу можна буде ловити 30 раків на водоймах загального користування та 50 на водоймах, де рибальство платне.
Поки на вилов раків табу, бажаючих посидіти на березі з вудкою не менше. Річку Дніпро полюбляють рибалки не тільки Дніпропетровської області. Зустріти можна як аматорів, так і професіоналів. Проте і ті, і інші скаржаться. Риба з ріки поступово зникає. Куди діваються корупи, лящі та карасі, дізнавалася Марія Трибушенко. Узбережжя на Сонячному добре знайом рибалкам. Сюди щодня приходять десятки любителів посидіти з вудкою. Хто для задоволення, а хто для смачної вечері. Дніпрянин Геннадій Юрійович рибалить вже понад півстоліття. Каже, коли вийшов на пенсію, вибирається на рибалку частенько. Для нього рибалка перетворилася з хобі на родинну традицію. Спочатку рибалив сам, потім із синами, а тепер з онуками. Один із головних факторів – погода, правильно підібрана прикормка, насадка, місце правильно вибране. У пана Олега за плечима менше риболовецький досвід – 14 років. Та за цей час він встиг стати майстром з риболовецького спорту та віце-чемпіоном світу. За словами бувалого рибалки, риба не любить різких перепадів температур, тому напередодні лову погода має бути стабільною. А ще неабияке значення має гачок. Якщо удочка, допустим, ну, может быть, там среднего уровня, допустим, да, и катушка довольно посредственная, то, к примеру, к крючку и к леске нужно отнестись очень серьезно. То есть крючок это самое главное, это вот единственный элемент в оснастке, который рыба берет, скажем так, контактирует напрямую. Із Дніпра рибаки зазвичай витягають карася, ляща та плотву. Якщо пощастить, можна вловити щуку та навіть сома. Однак порівняно з минулими роками риби в річці стало значно менше, зазначають ловці. Кажуть, то справа рук браконьєрів. Їхнє головне знаряддя – сітки та електровудочки. Риба, яка попадає під дію тока, вона втрачає, скажімо так, сознання, впливає кверху, її збирають потім під саком. Вот. Собирают обычно больших, маленьких оставляют. В общем, ну, рыба, которая получила удар, теряет возможность воспроизводить потомство. За статистикою обласної рибоохоронної інспекції, у 2020 році на Дніпропетровщині зафіксовано майже 3 тисячі порушень правил вилову риби. За це загрожує штраф або навіть кримінальна відповідальність. Хоча штраф символічний – від 34 до 680 гривень. Проте на додачу порушник має сплатити і збитки за кожну рибину. Карась рахується по 17 гривень, лінь – 119 гривень. Сом 425 та судак звичайний 510 гривень. Одна рибина, незалежно від її розміру. За незаконний рибний промисел, який завдав істотної шкоди довкіллю, передбачена кримінальна відповідальність. Штраф від 1700 до 3400 гривень або обмеження волі до 3 років. При цьому браконьєра конфіскують і знаряддя промислу, і все добуте. У червні Верховна Рада ухвалила законопроект про охорону біоресурсів. Він передбачає збільшення суми покарання в десятки разів. Якщо ви угледіли браконьєра, повідомте про це на гарячу лінію у Дніпрі 096 400 0250. Марія Трибушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». З початку літа на Дніпропетровщині потонули 28 людей. Серед них 8 дітей. Про це повідомили в обласному управлінні цивільного захисту. Нещасні випадки сталися у Кривому Розі, Дніпрі, Петриківському, Софіївському, Царичанському, Павлоградському та Синельниківському районах. Серед причин – необережне поводження на воді та стрибки у небезпечних місцях. Аби уникнути біди, потрібно пам'ятати прості правила безпеки, підкреслили фахівці. Обирати для купання тільки офіційні пляжі, не заходити у воду на підпитку, не залишати без нагляду дітей. У разі надзвичайної ситуації телефонувати 101. У сім'ях поповнення – бізони, олені, вепри. Тварини народилися у заповіднику Павлоградського хімзаводу. Щороку популяція звірів там збільшується, а у всіх бажаючих є можливість завітати до тварин на екскурсію. Новий приплід бачила і Олександра Філь. Оленята, лані, кабани, жеребці та бізони. Цьогоріч в заповіднику Павлоградського хімічного заводу – поповнення. Співробітники кажуть, скільки тварин – не підраховують, просто створюють їм комфортні умови життя. Їх ніхто тут не трогає. Вони живуть самі по собі. Кормової бази, як ви бачите, вистачає їм достатньо. Що не вистачає, значить зимою ми їх тут, коли сніжний покров слишком високий, ми їх підкармлюємо.
Територія заводу – 1300 гектарів. За приблизними підрахунками, на ній мешкають до 200 тварин. Олені, лані, бізони, кабани, коні, косулі, зайці, лисиці, фазани, видри та куріпки. На ПХЗ запевняють звірі – індикатор діяльності підприємства. Завдяки ним вдається контролювати екологічну безпеку виробництва. Взяли самих больних, самих слабих з зоопарків, з різних, із Ніколаєва, із Харкова. Привезли і пустили їх на нашу територію. Во-первых, вони стали такими, видели, какие они гладкие, какие они красивые сейчас, да? Вот. Во-вторых, они стали рожать детей каждый год. Хімічний завод у Павлограді виробляє вибухові речовини та тверде ракетне паливо, утилізує різні види боєприпасів, проводить наукові дослідження та розробляє високоенергетичні матеріали. В 1992 році Україна стала без'ядерною та зо 200 ракет відправила на утилізацію до ПХЗ. Щоб не наробити шкоди довкіллю, на заводі започаткували програму п'ятирівневого екологічного моніторингу. Це різні зони контролю – ґрунтових вод, повітря, рослин та власна пасіка. А 23 роки тому одним із екологічних індикаторів стали тварини. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Понад сотня картин створена за майже півстоліття. Напередодні Дня Незалежності у будинку мистецтв відкрилася персональна виставка художника Михайла Кублика «Моя Україна». Це наймасштабніша виставка за всю історію музею. Велич та красу батьківщини очима митця побачила і наша Дар'я Пшенична. Подорож у просторі й часі. Саме так можна описати виставку дніпровського художника-живописця Михайла Кублика, присвячену Дню Незалежності України. Ескізи, станковий живопис та акварель. У таких жанрах представлені полотна, які автор створював протягом життя. Ділиться пензлем та фарбами, прагнув передати красу краєвидів рідної землі. Я багато їздив по Україні, написав кілька сотень етюдів, і вони представлені. Також на цій виставці представлена моя акварель. Ну, такая лирика фантастическая акварель, разноплавая, разноплановая, но самое интересное в этой живописи – это Украина, моя село Шульгівка, хати під стріхами. Роботи митця у будинку мистецтв експонувались неодноразово, та у такому масштабі – вперше. Щоб умістити понад сотню творів, задіяли 4 зали. Це масштабна, я б сказала, навіть унікальна виставка підсумок діяльності відомого художника Михайла Олексійовича Кублика. Багатожанровий, багатовимірний художник, який свою творчість присвячує незалежності і Дню Незалежності України. Дніпрянка Валентина каже, не змогла прогавити подію. Про виставку дізналася від друзів. Прийшла і не пошкодувала. Ділиться, емоції переповнюють. Все многообразие его тем, жанров. Вы знаете, мне очень нравятся вот такие сочные живые мазки. Ему все удается, и природа, и старина, и город, и село, и озеро. Вы знаете, ну вот все буквально. А от пані Валентина із творчістю митця знайома вже понад 30 років. Говорить, не пропустила жодної виставки. Подивилась ці картини, життєво такі мазки чудесні. Така його рука, він відрізняється від своїх, від усіх інших. Він працює на людей, на Україну, на нашу державу. Експонуватиметься виставка до 14 вересня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю усім нам побільше приводів, аби пишатися своєю батьківщиною. Залишайтеся з відкритим і на все добре.